Пане Євгене, хочу з вами поговорити про те, що відбувається в Штатах. Звісно, з нашого боку, нашими очима. Ну і тут важливо, що привезе український президент в результаті цієї поїздки. Дивлюся про те, що пише західна преса про цей візит. Не дуже, чесно кажучи, тональність мені подобається цих публікацій. Вони пишуть, що адміністрація Байдена не вражена планом перемоги Зеленського, що рішення про далекобійність, очевидно, також не конкретизоване, його і немає. Але водночас пишуть ЗМІ, коли ми вже говоримо про план перемоги Зеленського, що далекобійні удари по Росії і запрошення України в НАТО – це такі стовпи, фактично, на яких тримається оцей план. Які шанси, що Вашингтон таки піде на поступки Києву, аби нарешті перемогти Путіна у цій війні? І на що не підуть задля цієї перемоги? Ну, ви знаєте, якщо аналізувати цей візит, тут є позитивні речі, дійсно, є негативні речі. Якщо ми будемо брати позитивні, ми вже в курсі про пакет допомоги 7,9 мільярдів доларів від Сполучених Штатів. Достатньо широкий пакет, який включає і ППО, і ракети дальнобійні, і багато всього, що там презентовано. Це з позитивних моментів. Далі президент України мав виступ на Раді безпеки ООН, він мав виступ на Генеральній асамблеї ООН, де він міг донести всю позицію, всю ситуацію, яка є навколо України, звертатися до всіх лідерів всіх країн світу і в першу чергу до країн глобального півдня. Мав двосторонні зустрічі, достатньо серйозні, це був і президент Туреччини, і президент Фінляндії, і прем'єрка Італії, і прем'єр Індії і так далі. Тобто тут позитивний момент, його участь безпосередньо в такому заході, да, двосторонні зустрічі і так далі. А от що стосується безпосередньо плану перемоги, як він називається, ну я б його, ви знаєте, я б так би його не називав, але ну так як назвали, так назвали. Я б вважав би це механізм отримання сталого і справедливого миру. Так? Або, якщо вже песимістично говорити, то це план виживання України в реальних тих реаліях, яких є. Так, дійсно, преса пише по-різному, але західна, при тому преса, ви ж читали, і Wall Street Journal, як це оцінювали, і інші. Ви знаєте, ми не знаємо до кінця всіх пунктів цього плану. Там ми приблизно знаємо 4 пункти, про які говорили, це стосовно гарантій безпеки для України і місії в стратегічній архітектурі безпекової складової. Це питання військово-технічного співробітництва і допомоги, це політична допомога для України, і це економічні питання. Але ж ми ж не знаємо в реальності всі пункти. І ми не знаємо, до речі, немає ж офіційних заяв Білого Дому стосовно цього плану. Да? Ми не бачимо коментарів радників президента Байдена. Ми не бачимо... Тобто можна, звичайно, читати пресу. Ви ж розумієте, скільки там зараз є інформаційних фідів, які проплачуються тією ж Російською Федерацією через Wall Street Journal, New York Times і так далі. Тобто тут інформаційна складова ще дуже має велике значення. Коли ми почуємо офіційні коментарі безпосередньо офіційних осіб Білого Дому, Держдепу Сполучених Штатів і так далі, да, ми можемо тоді говорити про якусь майбутню стратегію взагалі того, що буде і з планом, і взагалі яка подальша буде позиція Сполучених Штатів щодо України. Далі ми повинні дочекатися зустрічі дійсно президента з віце-президенткою Камалою Харріс. Але дійсно є питання негативне, яке, ну, наприклад, мене воно достатньо збентежило стосовно реакції Трампа і Джонсона на візит президента України в Пенсільванію на державне оборонне підприємство, яке відвідав президент України в рамках того, щоб зустрітися з керівництвом підприємства, яке виготовляє для України стратегічно важливі боєприпаси. Я прошу, пане Євгене, ми зараз про Пенсільванію обов'язково поговоримо, ну тому що там, правда, великий пласт до розмови. Я от все-таки ще про далекобійність і про запрошення України в НАТО. Чи можна вважати, що план не буде прийнятий до уваги, якщо ми не почуємо про ці два рішення? Ну, щодо запрошення, я думаю, навряд чи ми зараз отримаємо запрошення. І про це, до речі, сказав публічно президент Туреччини Ердоган. Ви чули його виступ, де він чітко сказав, що Сполучені Штати і союзники поки не готові схвалити рішення про
членства України в НАТО. І він, як турецький лідер, як член НАТО, буде діяти в рамках партнерів, як діють партнери в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Навряд чи ми отримаємо це запрошення. Щодо далекобійності, ну я, ви знаєте, це заїжджене питання. Я думаю, що рішення готове, і я думаю, проблем нема. Я тільки не можу зрозуміти, я думаю, що не хочуть Сполучені Штати публічно виходити на брифінг і публічно говорити, от ми дозволяємо українській стороні завдавати ударів по території Російської Федерації західними далекобійними там ракетами і іншим озброєнням. Я думаю, що це буде, Сполучені Штати хочуть по умовчанню зробити таке питання. Ну, ви розумієте, прилетить і прилетить, да, і воно ж летить. Було дуже багато так званих червоних ліній, які вже Захід перетнув давно, і ніяких проблем нема. Але ж ми повинні розуміти, що зараз в Сполучених Штатах дуже складна ситуація в плані того, що зараз іде найактивніша фаза найскладнішої виборчої кампанії за, ну, я так вам скажу, більше, ніж за 55 років. Остання така кампанія найскладніша і найскандальніша була в 68-му році. Пам'ятаєте, коли там і війна во В'єтнамі, і вбивство Роберта Кеннеді, і Мартін Лютер Кінг, і дуже-дуже багато проблем, які були. І от зараз вона мені нагадує ту ситуацію. І замахи, і скандали, і війна глобальна, і так далі. Тобто тут дуже багато ситуацій, які з цим пов'язані. Я думаю, що в принципі, ці дозволи будуть, але я думаю, що вони будуть не в публічному полі і озвучені будуть не в публічному полі. Я вам скажу так, якщо їх озвучать не в публічному полі керівництву вищому військово-політичному України, я думаю, не треба наполягати на тому, що в публічній площині представники або Держдепу, або інших структур Сполучених Штатів повинні були про це говорити. Я думаю, таким чином. У мене таке враження. Ну, а от тепер до Пенсильванії, до цього заводу. Ну, що, а точно нам було не на руку, щоб нам закидали втручання в американські вибори, та? Ну, і так видається, що республіканці зараз будуть добре грати на всі ці історії. Давайте глядачам пояснимо, що відбулося, до чого тут Оксана Маркарова, і чому сьогодні Джонсон написав такого грізного листа з вимогою звільнити послиню України. Ну, я вам скажу, що дійсно з республіканцями дуже велике загострення зараз пішло, і вони його, до речі, використовують на свою користь в виборчій кампанії. Давайте говорити відверто. Значить, те, що президент України відвідав державне, я підкреслюю, не приватне, державне підприємство оборонного комплексу Сполучених Штатів Америки в штаті Пенсильванія. Що таке штат Пенсильванія? Штат Пенсильванія – це один з тих проблемних штатів, в яких за голоса виборців, в яких борються і республіканці, і демократи. Да? Президент України відвідав це підприємство, зустрівся з керівництвом підприємства, але і на цю зустріч прибув губернатор Пенсильванії Шапіра, який був анонсований до того, міг стати кандидатом віце-президента, але не став. Це теж питання. І те, що нікого не було з представників республіканської партії. Я вважаю, це єдина помилка наших дипломатів, які готували, чи я не знаю, хто готував цю поїздку до Пенсильванії, те, що потрібно було відвідати підприємство, яке конче необхідні речі готує для українських збройних сил, це боєприпаси. Да? І це нормальна ситуація, коли президент, Верховний Головнокомандувач відвідує наших партнерів. До речі, це ж за ті гроші, які виділяються для допомоги Україні, які залишаються в Сполучених Штатах, з яких платяться податки, заробітні плати і утримуються робочі місця. Ну, тобто тут же ж немає ніяких протирічивих дій там, чи ще якихось нюансів. Все правильно було зроблено, але дійсно потрібно було для того, щоб на цьому не спекулювали, я вважаю, що потрібно було запросити представників з Конгресу Сполучених Штатів, Республіканської партії. До речі, і президент України, і посол Маркарова, вони ж подякували і президенту Байдену, і Конгресу Сполучених Штатів, і двом партіям, і за допомогу військово-технічну, і за останній транш, за останній пакет. Це ще раз підтверджує те, що ви говорите, що просто одному з штабів дуже вигідно роздути зараз оцю тему. Так, і далі подивіться, на який рівень вийшло спікер Нижньої палати Джонсон, який пише офіційного листа президенту України про те, щоб він звільнив
посла України в Сполучених Штатах. Ну, тут, ви розумієте, звичайно, ситуація, я от вважаю, це прокол наших дипломатів. Тому що, ну, потрібно було хоча б дві особи від республіканської партії, щоб були, і на цьому не було б ніякої спекуляції. А так ми попали в неприємну ситуацію на кшталт 2016 року, ви пам'ятаєте, знову ж тоді, коли тільки, ну, з тієї ситуації Клінтон і Трамп. Да. І Трамп відмовився зустрічатися з Зеленським, ви знаєте, да? Тобто такий демарш. Джонсон відмовився зустрічатися з Зеленським. Тобто, да, тепер це буде використовуватися в грі, внутрішньополітичній грі на виборах Сполучених Штатів. Погано. Це та не дуже є, очевидно, добре, бо нам би тримати цей баланс сьогодні з двома штабами, з двома партіями. А що тепер? Звичайно. Наскільки хитається крісло тепер під Оксаною Маркаровою? Да? Ну, тобто, як би вчинити вірно? Не знаю, це рішення президента України. Я думаю, є з президентом міністр закордонних справ, він достатньо досвідчена людина, він досвідчений дипломат, він повинен досвідчено порадити президенту, як поступити в цій ситуації. Стежимо, будемо за цим стежити, але окрім того, що Трамп відмовився від зустрічі із Зеленським, каже Блумберг, що він відзначився своїми найжорсткішими заявами на одному із виступів з приводу України. Він і раніше називав українського президента найкращим продавцем. Да? Він каже про те, що Зеленський кожного разу їде з грошима з Америки. Зараз він каже, фактично, ну, такі досить жорсткі, радикальні речі. України більше не існує. Зеленський не хоче домовлятися. Фактично, України немає, людей немає. І якби раніше ми пішли на якісь угоди, нічого б цього не було. Десь так, переводячи стрілки на Камалу Гарріс і на Джо Байдена. Що з цим робити? Ну, він на цьому грає, звичайно, Трамп і частина трампістів в республіканській партії, да, дійсно, звинувачуючи Байдена і Гарріс в тому, що це вони розв'язали цю війну. Ну, це ж бред, ви ж прекрасно розумієте. Да і багато людей в Сполучених Штатах розуміють, що ніхто, що розв'язала війну Російська Федерація. З якою, до речі, зустрічався і той же Трамп, який мав безпосередні контакти з Путіним. Його оточення дуже мало серйозні контакти трампівські з російською стороною і так далі, і так далі. І це не призвело до того, що вони стримали Російську Федерацію. З Путіним в Швейцарії, пам'ятаєте, зустрічався Джо Байден, да, де шукався консенсус глобальний геополітичний. Але що зробив Путін? Він виконував свій власний план, який був узгоджений з КНР, з Китайською Народною Республікою, з іншими своїми союзниками, які йому фактично тихо дали добро на цю авантюру. Але ж коли ніхто не чекав, що буде, що ця авантюра обернеться такою складною ситуацією, затягнеться на стільки років і ударить по глобальних цепочках, логістичних, економічних і так далі. Цього ж ніхто не передбачав. Всі ж думали, будуть за три дні все швидко. Підтягнеться фланг НАТО на східній частині. Путін опанує Україною, КНР буде працювати в Південно-Східній Азії, Тайвань, Південно-Китайське море. І от вони поділили світ. Ну, це ж елементарні речі. Але ж так не сталося, і тепер це все ускладнилось. І Трамп, не розуміючи цих речей, або є люди, які біля нього, які йому вкладають в душі оці всі нюанси по Україні. От я вам скажу так, от якщо рівняти позицію Трампа по Близькому Сходу і по Україні, кардинально діаметрально протилежні речі. Якщо говорити про Близький Схід, от я вам відверто кажу, Трамп вів прекрасну збалансовану політику, і він дійсно впливав дуже суттєво на дуже серйозні позиції, які були на Близькому Сході. Цей перенос посольства, єдиний президент Сполучених Штатів, який переніс посольство Сполучених Штатів з Тель-Авіва в Єрусалім. Це єдиний президент, при якому були історичні аврамічні угоди країн арабських, які визнали Ізраїль. Це Об'єднані Арабські Емірати, Бахрейн, Судан, Марокко і так далі. Він дуже серйозно вплинув на позицію Ірану. Він закрив оцю аферістичну ядерну угоду, вийшов з неї, яка була при Обамі укладена стосовно ядерної угоди з Іраном, яка фактично
зняла санкції з Ірану, а Іран продовжував збагачувати уран, і на сьогоднішній день фактично дійшов до створення ядерної зброї. Отут була прагматична позиція Трампа, і дійсно в плані Близького Сходу він дійсно дуже багато зробив. Що стосується України, ну ми бачимо зовсім іншу ситуацію, ми бачимо зовсім інший підхід, ми бачимо зовсім іншу концепцію, яку йому вкладають в уха люди, які є навколо нього, які от у мене таке враження, що вони беруть наративи з Кремля, передають Трампу і Джеді Венсу, його кандидату в віце-президенти, і вони віщають публічні площині от таку от ахінею, розумієте? Ну реально ахінею, давайте говорити так, як воно є. Це не є стратегічне бачення Сполучених Штатів як глобального гегемона і геополітичного, і геоекономічного в світі, при тій ситуації складній, яка склалась в Центральній Європі, яка фактично веде до загрози існування цивілізованого західного світу в європейській частині. От що проблема. Проблема. Направду, ви згадали про Близький Схід, то я одним питанням, пане Євгене, також хочу про це з вами поговорити. Фактично, Нетаньягу не здобув повної, абсолютної, скажімо, перемоги над Хамасом у секторі Газу. У секторі Гази. Фактично, ми розуміємо, що величезна кількість ще заручників залишаються в полоні терористів. Не знаю, як це обернеться там в плані ізраїльського суспільства, ця позиція, але він готовий розпочати фактично третю Ліванську. Ми бачимо, що відбувається, ми чуємо радикалізацію цих заяв, більше того, я так розумію, що є відмова до 21-денного припинення вогню, да, з Ліваном, про яку просили Штати, між іншим. Цахалу наказано воювати наповну. Які сценарії? Що буде відбуватися? Да, ситуація достатньо складна. Дійсно, остання інформація, ви повністю праві. Перед своїм відльотом до Нью-Йорку Нетаньяху заявив про те, що ніяких припинення вогню на 21 день, які запропонував Сполучені Штати і Франція Макрону, там, в принципі, Євросоюз, не буде. Тобто удари продовжуються авіації Ізраїля по південному Лівану, по долині Біка, по південному Бейруту, по всіх позиціях Хезболи, які є. Зараз вирішується стратегічне питання, чи буде сухопутна компонента цієї операції. Це дуже складне питання. Якщо говорити про те, що оці удари, які можуть призвести до того, що Хезбола піде, буде включати задню і виконає резолюцію ООН 1701 про те, що вони повинні відвести свої війська за річку Літані, то тоді це одна ситуація. Тоді можна говорити про якийсь прогрес в цих моментах, це та відстань, на якій вона є безпечна для того, щоб громадяни Ізраїлю проживали в північних частинах. Да, сьогодні ж фактично евакуйовано біля 80 тисяч ізраїльтян з півночі Ізраїлю, там вони не проживають і вони являються внутрішньо переміщеними особами. Чи приймуть вони таке рішення, чи не приймуть, мені важко сказати. Значить, на сьогоднішній день все теж буде залежати від позиції Ірану. Тому що, знаєте, сьогодні у нас багато таких оптимістів, які послухали Пізешкіана на Генеральній асамблеї ООН, да, і думають, що Іран став м'яким і пушистим. Ні, я не вірю іранцям, і раджу вам не вірити іранцям, тому що, ви пам'ятаєте, вони заперечували передачу безпілотника в Російській Федерації, да, і говорили з пеною у рта, що нічого вони не передавали, да, а вони до цього часу літають, скільки ж вони їх передали? Тисячі. І передають, і будуть передавати, балістичні ракети і так далі. Повинні практичні кроки. От якщо Іран в рамках того, що заявив Пізешкіан, ну, це зрозуміло, що він не формує засади зовнішньої політики. Засади зовнішньої політики формує Рахбар, верховний лідер Аятолла Хаміні, формує КСІР, корпус вартових ісламської революції, і ті навколо них. Це виконавець, це, грубо кажучи, прем'єр-міністр, найомний менеджер, якому дозволили балотуватися, і який отримав підтримку народу. Да, але йому дозволили, йому відкрили шлях. Він ніякий не реформатор, ні ліберал і так далі. Він людина, яка наближена до Аятолли, який повністю іде в фарватері Аятолли і так далі. І тому тут питання таке, якщо дійсно Іран припинить постачати зброю, фінансування своїм проксі-групам, хусітам, Хезболі, Катаїб Хезбола, сирійському режиму і так далі. Далі він буде з ними проводити певну політику зниження активності і активізації в регіоні, там, де ця шиїтська полуось створена. Якщо він допустить експертів МАГАТЕ і експертів по ядерній зброї на свої ядерні об'єкти,
І якщо він знизить інтенсивність або припинить військово-технічне співробітництво з Росією, це буде показник того, що Іран іде на якісь поступки. Зараз поки що це гра, яка як афера 2015 року з ядерною угодою, те, що ми тільки що з вами обговорювали. І я думаю, що Ізраїль, у мене таке враження, да, він розуміє наслідки наземної операції, яка може бути в Лівані. Да, це вже третя ліванська війна буде. Це фактично може призвести до зникнення Лівану як держави. Да, тому що там дуже складна і міжконфесійна, і етнічна ситуація, і сухопутне вторгнення Ізраїлю до Лівану може призвести до край негативних наслідків і для Ізраїлю, і в першу чергу для Лівану. Будемо стежити. Спасибі величезне вам, пане Євгене, за те, що ви доєдналися. Як завжди, ми раді вам надзвичайний. Євген Добряк, народний депутат України 6-го скликання, експерт міжнародник, був нашим гостем. Спасибі. Дякую.